Слава Ісусу Христу! Чи можна побачити Бога? Так, і робити це можна щодня. У Біблії сказано, що Бог – це Його Слово. Тому кожного разу, коли ми читаємо Біблію, ми спілкуємося з Ним і бачимо Його дію у своєму житті. Читання Біблії дає нам мудрість відрізняти правду від брехні і добро від зла, та жити у мирі, щоб не відбувалося навколо. І Слово Боже, воно матеріалізувалося і стало плоттю в Ісусі Христі, який жив серед нас, повний благодаті й істини. Ісус сам пройшов через спокуси і показав нам, як перемагати будь-які життєві спокуси і труднощі. Це ставити духовне вище за матеріальне, шукати волю Божу і служити тільки Богу. Тож читай Біблію щодня, і ти побачиш, як змінюється твоє життя. Амінь.